твоїх руках смачне, щось рідне, тепле, щось значне. В твоїх руках турбота. Чи це не головне? Фрекенбок. В твоїх руках турбота. І ще один штрих. О! О, оце натюрморт! А це я розумію. Друзі, коли ми голодні, що виникає в голові перш за все? Звісно, курочка запечена зі скоринкою. І здавалося б, все просто, але сьогодні курочка буде особливою. Дивіться, як це буде. Для сьогоднішньої страви курочку будемо запікати цілою. Нехай буде тушка не більше 1 кілограма. Це означає, що вона буде молоденькою, красивою, приємною на аромат. Перед приготуванням тушка має бути без зайвої рідини. Тому ми цього легко позбудемося за допомогою паперових рушників. Далі м'ясо пройде подвійну обробку ззовні і зсередини. Для цього ми маємо приготувати дуже смачний маринад. В окремому посуді я змішую мед, бальзамічний оцет, оливкова олія, часник, сіль, перець на смак. Соус чи маринад називайте як хочете. Потім цією сумішю натираємо курочку і робимо вранішній масаж. Їй буде приємно і вашим рукам також. Продовжуємо визначати смак самої страви. Хтось шпигує курку грушами, яблуками. Мій сьогоднішній вибір – це цитрусові. Апельсин і лимон. Все розрізаю на частинки. Цедра може бути ароматним доповненням. Після того, як курка добре промаринувалася у спеціях, поміщаємо її в рукав для запікання, де вона далі буде готуватися у власному соку та фруктах. Рукав дозволить зберегти смак та корисні властивості самої страви. Ще й деко не доведеться мити. Час на запікання залежить від ваги курки. Розраховуйте сьогодні на 50 хвилин. У печі 200 градусів. Пильнуємо. Звісно, курочка може бути одягнута в будь-яку сукню. Ви модельєри, ви дизайнери. Сьогодні у мене пропозиція така. І ви не пошкодуєте. До столу.